І знов до країни знань. На календарі 1 вересня у школах Харкова та області сьогодні пролунали перші дзвоники. За парти Харкова сіли 118 тисяч школярів, а у перший раз у перший клас пішли 13,5 тисяч дітей. Зранку у дворі загальноосвітньої школи номер 36, що на вулиці Алчевських, збираються школярі, батьки, вчителі, почесні гості свята, колишні випускники. Найбільше за інших хвилювань у першачків, 11-класників та їх батьків. Скажи, хочеш школу? Хочу. Потому что мне не надо спать, как в садике. Хочется учиться. Хочу, потому что мне очень нравится быть умной. Батьки першокласників знають, що з цього року їх діти навчатимуться по-новому. Зокрема, одна з новацій – акцент на розуміння, а не зазубрювання матеріалу. Батьки сподіваються, що ці зміни на краще. Вы знаете, еще трудно сказать, потому что это новшество. То, что им не задают домашние уроки в первом классе, это, на мой взгляд, очень хорошо, потому что дети нагружены другими занятиями, параллельно которые идут с общеобразовательной школой. Поэтому первый год несколько облегченной программы, безусловно, нужно для адаптации детям. У те, що зміни допоможуть розвинути у дітях творчі особистості, переконана і вчитель першокласників. Мы готовы, конечно, готовы. Конечно, хочется, чтобы нашим деткам было легко учиться и чтобы они учились с удовольствием. Все, что нам предлагают, конечно, мы будем использовать, но опять же, исходя из конкретных личностей, из конкретных деток, которые будут в нашем классе. Урочиста лінійка, внесення прапору, гімн, привітання від керівництва школи і перший виступ першокласників, які старанно читають вірші. І виступ тих, для кого перший дзвоник у стінах школи сьогодні пролунає востаннє. 11-класники виконують вальс і вітають усіх з початком нового навчального року. Майбутні випускники зізнаються, розуміють, наскільки цей рік важливий для їх подальшої долі, тож готуватиметься до ЗНО та вступу до вишів. Такі смішні чувства, вроді і радість, а вроді, ну, як би, грусть. Вроде и первый знов, не последний, но все равно вот грустно из-за того, что это последний год, последнее 1 сентября, когда несли звонок, и у меня прям аж чуть ли не расплакалась. Чувствовала, что как бы тяжело расставаться со школой. То есть все друзья, которые появились за это время, как бы очень хотелось бы продолжить общаться с ними после школы. Грустно расставаться со школой. Щоб розділити радість від свята першого дзвоника, до школи завітали рідні 11-класників. Що таке 11 клас? Це майбутнє, це треба жоден день не втрати. Це наскільки важливо зараз. Буквально завтрашнього дня в суспільстві потрібні розумні і навчені люди. Я дуже хочу, щоб у них склалася доля, я хочу, щоб вони були щасливі. І я думаю, що і школа, і ми всі батьки зробимо все для цього. Очень быстро пролетело время, очень волнующе все сегодня. Ну, хочется, чтобы этот год прошел легко, и наш ребенок достиг того, чего он хочет, поступила, куда она хочет. Ответственно наступает год, праздник сегодня закончится, и уже сегодня надо начинать учиться. Самый последний год обучения. Ответственный ждет серьезные испытания по окончании этого года. К ним надо быть готовым, поэтому будем весь год готовиться. И первый звонок сегодня пролунав для всех. І першими цього дня за традицією до школи зайшли першокласники і випускники. Від сьогодні за електроенергію українцям доведеться платити більше. Вартість електроенергії для населення, у тому числі для домоволодінь з електроплитами, відповідно до постанови НКРЄ, з 1 вересня складатиме до 100 кВт-годин на місяць, у селі – до 150 кВт-годин, 71,4 копійки за кВт-годину, замість 57 копійок, від 100 до 600 кВт-годин на місяць, у селі – від 150 до 600 кВт-годин, 1 гривню 29 копійок за кВт-годину, замість 99 копійок. Тим, хто споживає понад 600 кВт-годин на місяць, доведеться заплатити 1 гривню 64 копійки за кВт-годину замість 1 гривні 48 копійок. В опалювальний період до 30 квітня 2017 року для населення, яке проживає у багатоквартирних негазифікованих будинках і в яких відсутні або не функціонують системи централізованого теплопостачання, у тому числі у селі, у межах 3600 кВт-годин на місяць у гуртожитках, а також для багатодійних прийомних сімей, дитячих будинків сімейного типу, встановлені тарифи на рівні 71 копійки за кіловат. Наступне підвищення вартості електроенергії заплановане на 1 березня 2017 року. Очікується, що мінімальний тариф на електрику дорівнюватиме 90 копійкам за кіловат.
Харківські школярі, учні 1-4 класів та діти-пільговики і цього року отримуватимуть безкоштовне харчування у навчальних закладах. Про це повідомила директор департаменту освіти Харківської міськради Ольга Деменко. За її словами, держава цьогоріч не передбачила гроші на безкоштовне харчування школярів. Втім, у Харкові продовжиться практика безкоштовного харчування учнів у навчальних закладах. По ініціативі Харківського міського голови Геннадія Кернеса, Харківський міський совет єдиногласно прийняли рішення о том, що город Харків буде в 2016 году продовжувати безплатне питання учащихся 1-4 класів. Тобто на ці цілі виділено 65 мільйонів гривень. Завдяки цьому 48 тисяч дітей, які навчаються у 1-4 класах, отримуватимуть безкоштовні сніданки з розрахунку 9 гривень на день. Крім того, першокласники, як і раніше, безкоштовно питимуть молоко. До того ж, за рахунок міського бюджету, безоплатні обіди з розрахунку 12 гривень на день надаватимуть і дітям пільгових категорій, які навчаються у 5-11 класах.